Сьогодні вівторок, 22 листопада. Ви дивитесь вечірній випуск телевізійних новин Миколаївщини. Добрий вечір. І спочатку коротко основні теми випуску. Арешт на 2 місяці у Центральному районному суді міста Миколаєва. Відбулося засідання над 2 колишніми українськими військовими дезертирами. Другий шанс на життя. Незабаром запрацює спортивне містечко у парку «Перемога». День толерантності по-миколаївськи. Школярі малювали квітку толерантності, створювали дерево мрій, а також паркан вічливих слів. Отже, розпочинаємо наш випуск з подій на Сході. Продовжуються обстріли наших позицій російсько-окупаційними військами, переважно із забороненого мінськими домовленостями озброєння. Про це повідомляє прес-центр штабу антитерористичної операції. Минулої доби у зоні проведення АТО бойовики продовжили обстрілювати наші позиції на всіх напрямках. На Маріупольському, по Широкиному, Гнутовому та Славному російсько-окупаційні війська стріляли з мінометів різних калібрів, а з гранатометів і озброєння БТР по Мар'їнці та Лебединському. Гнутове обстріляли 152-мм артилерії, а по Красногорівці вогонь вів танк. На Луганському напрямку з мінометів та гранатометів бойовики вели вогонь по Кримському. На Донецькому з гранатометів різних систем та стрілецької зброї окупанти вели вогонь в районі Зайцево та Авдіївки. Загалом відбулось 17 обстрілів. І впродовж військової тематики з наймолодшої у Збройних силах військової частини 48-ї окремої інженерної бригади один із батальйонів відправляється в зону проведення антитерористичної операції. Далі відеосюжет наших колег з військового телебачення. Один з батальйонів 48-ї окремої інженерної бригади вирушив до зони АТО. На залізничному вокзалі міста Кам'янець-Подільський провели завантаження військової техніки. На даний момент проводиться підготовка техніки до відправки в зв'язку з проведенням ротації. Виводиться батальйон в повному складі і в повному складі батальйон заводиться з особовим складом, з технікою. Як розповів командир батальйону, більшість особового складу – це молоді контрактники. Вони вперше відправляються до зони АТО. Проте напередодні всі військовослужбовці пройшли бойове злагодження, а також брали участь в цьогорічних навчаннях. Особовий склад прийшов вже в новому складі військовослужбовців за контрактом, прийшов бойове злагодження, приймав участь в 3 навчаннях – «Літня гроза 2016», «Південний вітер 2016». Рубіж 2016 виконав завдання на відміну. 48-ма бригада – єдине таке з'єднання в інженерних військах. Частина сформована в минулому році і є наразі наймолодшою у Збройних силах. 30 листопада їй виповниться 1 рік. Військові частини і підрозділи нашої бригади в зоні проведення антитерористичної операції, в принципі, готові до виконання всіх завдань інженерного забезпечення. Але в основному це такі завдання, як фортифікаційне обладнання районів, та позиція розташування військ, це влаштування мінно-вибухових та невибухових загороджень, також наведення понтонно-мостових та паромних переправ. В цьому році було сформовано практично з нуля управління бригади та один інженерний батальйон. В даний час більшість підрозділів виконують бойові завдання в Донецькій та Луганських областях, а також на Херсонщині. Павло Ковальчук, Вадим Стасюк, військове телебачення. Поки деякі військовослужбовці боронять наші кордони на сході країни, інші військовослужбовці, вони зрадили присязі українському війську. Сьогодні у Миколаєві, 22 листопада, Центральний районний суд заарештував на 2 місяці 2 колишніх українських військовослужбовців, дезертирів, яких Служба безпеки України затримала на кордоні з окупованим Кримом. Про це повідомляє прес-служба Центрального районного суду міста Миколаєва. Напередодні Служба безпеки України на кордоні з Кримом затримала 2 дезертирів, які в 2014 році змінили присязі і перейшли служити в російську армію. Після затримання їх доставили до Миколаївської області. Затриманими є прапорщик Максим Одинцов та молодший сержант контрактної служби Олександр Баранов. Зазначимо, що затримані Службою безпеки України на адмінкордоні з Кримом військові служили в одній частині і були однолітками. После 2014 года подписал контракт с Министерством обороны Российской Федерации и принял присягу. Прохожу... Чью присягу? Присягу Российской Федерации. Я осознаю и признаю, что совершил государственную измену, предусмотренную
Уголовним кодексом України. Раніше російські ЗМІ заявили, що нібито дезертирів через підставних осіб заманили на пункт Джанкой для передачі їм документів, що підтверджують отримання вищої освіти у вищих навчальних закладах України. Щодо затриманих, Служба безпеки України розслідує кримінальні провадження, відкриті за дезертирство та державну зраду. Крім того, дезертири можуть вийти з-під арешту під заставу. Центральний районний суд визначив прапорщику Одинцову заставу в сумі 250 тисяч гривень, а молодшому сержанту Баранову у сумі 350 тисяч гривень. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини. Термінова нарада в обласній державній адміністрації. Тема – підготовка Миколаївщини до зими, стан снігоприбиральної техніки та наявність піщано-сольової суміші. Про що говорили посадовці та чи очікувати снігового колапсу миколаївцям, знають наші кореспонденти. На засідання щодо підготовки Миколаївщини до зимового періоду з'їхалось чимало чиновників. Голови райдержадміністрації та райрад, міські голови, їх представники, а також обласні депутати та представники облавтодору та служби автомобільних доріг. Сьогодні ми хочемо відпрацювати і хочемо показати, що ми, по-перше, готові до виконання нашого завдання, по-друге, ми можемо відверто відповідати, брати на себе відповідальність. Якщо ми готові, то ми готові, якщо ні, то ні. Якщо ми плануємо готуватися, тобто плануємо готуватися. Пропоную сьогодні сакцентуватися на питанні дорог, тому що коли приходить непогода, коли приходять снігопади, це, по суті, для нас, який рік, завжди є однією з найбільших, а, мабуть, найбільшою проблемою. Попередньо всім чиновникам надали протокольне доручення. Кожен мав написати, по факту, рівень підготовки його населеного пункту чи району до зимового періоду. І головне питання – стан техніки в районі. За досвідом минулих років, районній владі доводиться самі вибиратися зі снігових заметів, домовляючись із сільгоспвиробниками про оренду техніки чи, під чесне слово, брати в борг пальне для техніки Служби автомобільних доріг. Та ці борги так і залишаються боргами громади. Установа і думки немає їх повертати. В минулому році, коли була чистка снігу, я голова Новобузької райдержадміністрації, мені телефонують і кажуть, потрібно взяти 2 тонни, під чесне слово. Беру 2 тонни, плюс ще 400 літрів, заправляємо автомобілі. І по сьогоднішній день на заправці висить борг на мій. За рік нема розрахунків взагалі. За словами начальника служби автомобільних доріг у Миколаївській області Миколи Шульги, ця проблема дійсно існує. Та цього року керівник має на меті змінити систему. І всі ті, хто допомагатиме під час снігових заметів, отримають відповідну нагороду. Я прошу вас, ті, хто буде допомагати, дали марки техніки, щоб ми зарані дали розцінки на роботу кожної техніки. І людина, яка виїжджає працювати, вона повинна знати, за що вона працює. Тому я би хотів, щоб ми це питання, що стосується заключення договорів, ми відволікали, а як можна скоріше це питання вирішили. Тож активна фаза підготовки до зими розпочалась. Олексій Савченко, голова Миколаївської облдержадміністрації, наголосив, що найближчим часом особисто відвідає кожен район області. І окрім стандартної перевірки, проведе особистий прийом громадян, аби чітко знати стан речей. Катерина Лисюк, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Комунальне підприємство «Миколаївводоканал» заявило про початок першого етапу з трьох запланованих щодо реконструкції галицинівських очисних споруд каналізації. Детальніше в сюжеті наших кореспондентів. На об'єкті буде побудований новий приймальний бункер, очисні решітки та січасті сепаратори. За словами інженера-технолога, з моменту спорудження в 1973 році і до сьогодні тут не проводилися капітальні роботи з ремонту обладнання. Но это первоначальный этап. За этим этапом будет строительство биологической очистки аэротенок, потому что они тоже нуждаются в реконструкции. Первый этап реконструкции здания решеток должна быть закончена к июню 2017 года. Вже готова концепція реконструкції системи очищення, а також тендерна документація для проведення торгів і вибору підрядника. Ви, мабуть, змогли побачити, в якому стані знаходиться обладнання,
смогли увидеть, какие есть проблемы. И поэтому вопрос о том, почему это надо делать, он снимается. Потому что действительно все очень и очень критично. Керуючий проектом і групи консультантів Європейського інвестиційного банку Ерік Ашка розповів, що в цілому концепція реконструкції споруд передбачає три стадії. Сейчас мы начинаем стадию реконструкции механического блока очистки. Вторая стадия – это как раз будет улучшение технологии биологической очистки. Сейчас мы как раз в процессе подготовки проектной документации. Мы хотим улучшить в значительной мере биологическую очистку. Биологическая очистка, вы видите, это аэротенки. Третья стадия касается уже переработки ила. Другий етап за планом має завершитись у 2019 році. Після цього Європейський інвестиційний банк оцінить концепцію розвитку і допоможе відшукати кошти для реалізації завершальної третьої стадії проєкту. Вартість першого етапу реконструкції становить близько 1 мільйона 800 тисяч євро, а втілення другої стадії попередньо обійдеться у суму понад 7 мільйонів євро. На самом деле, сьогодні мировая практика, когда слив очищенных вод находится выше забора, для того, чтобы, ну, в частности, там, за границей сейчас планируют в Англии, для того, чтобы люди, понимая о том, что они пьют то, что вылили, очищали по максимуму и, кроме того, не выливали в унитаз все, что, простите, уму даже непостижимо. Евгения Голубова, Павло Ткаченко, телевизионные новини Миколаївщини. І сьогодні голова Миколаївської обласної державної адміністрації Олексій Савченко провів інспекцію спортивного містечка у парку «Перемога». Там до кінця року запрацює нова фехтувальна школа. Будівлю наразі вже звели, перекривають дах. Всередині проводяться монтажні та оздоблювальні роботи. Славнозвісне спортивне містечко у парку «Перемога» отримало другий шанс на життя. 4 роки тому тут промовисто відкрили стадіон, хоча на той час він ще не був зданий в експлуатацію. Нині він готовий майже на 90%. Втім, коштів, а це 7 мільйонів гривень, на завершення будівельних робіт просто немає. Цим питанням вже займається міська та обласна влада. Поруч зі стадіоном – фехтувальна школа, побудована за усіма європейськими стандартами. Ми працюємо. Выходные дни, сверхурочно. Вот, что сделано? Общестроительные работы в основном завершены. Сейчас идет оканчиваем отделочные работы. По бытовому корпусу отделка в основном завершена. Сейчас залиты стяжки, видите, под полы с дорожками фехтовальными. Сегодня буквально приезжает оборудование. С завтрашнего дня планируем приступить к заливке покрытия спортзала. І на поруч розташованій території і всередині будівлі кипить робота. Понад 40 осіб, а це електрики, сантехніки, маляри, штукатури, різноробочі, роблять свою справу, аби вкластися у терміни. По графіку працюємо, є певні недоліки, на які там я наголосив, але я не хочу зараз на це казати. Я вважаю, що в срок, в ті терміни, які ми поставили, ви вкладаєтесь, гроші ми, як раніше вже ми казали, да, ми перераховуємо, співпрацюємо. Тобто у нас нема питань такого, що підрядник не отримує грошей і тому він не може виконати замовлення. Це перший факт, в якому ми сьогодні перемагаємо. Днями розпочнеться монтування спеціальних бігових доріжок та спортивного інвентарю. Його мають завести у середу. Скажіть нам, будь ласка, усім, коли ми почнемо, побачимо перше тренування. 27 декабря. Так, це пожартували. Давайте повертаємось до якого? 12-го, 15 декабря? Грудня. Грудня. Дорожки будуть, все буде. Ну, що, що 15, у вас? 15 декабря дорожки будуть, все, освещення буде. Один проблемний вопрос – оборудовання потопочне. Ну, я думаю, що ми справимося. Поставщиками договоримся, чтобы было бы и газ, поставка газа для того, чтобы было работало отопление, горячая вода. На повну фехтувальна школа має запрацювати вже під Новий рік. Наталя Приходько, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Тим часом мешканці будинку по вулиці Матросова, що в мікрорайоні Варварівка, обурені роботою працівників «Миколаївобленерго». Вони без будь-якого попередження розрили ділянку поблизу гаражів, тим самим заблокувавши транспортні засоби. У ситуації спробували розібратися наші кореспонденти.
Ранковий спокій мешканців будинку номер 54 по вулиці Матросова збурив гвалт голосів та працюючої техніки. Як виявилось, співробітники «Миколаївобленерго» проводили планові роботи із зміни кабелю. Та незрозуміло, чому для цього енергетики розрили дорогу до людських гаражів. Через ґрунтовий насип та яму автомобілі не можуть виїхати з гаражів. Можливо, вся ситуація би сошла на нет, якщо б зарані були предупреждені жильці о каких-либо роботах. Власники автівок, які стали заручниками ситуації, не ймуть віри, як таке могло трапитись. Тим більше про проведення будь-яких аварійних робіт не було жодного попередження. Машина у мене постійно в ходу. Мені потрібно виїхати. Ну, ви бачили самі, я там якось виповз, поцарапався, ніжче трубки пообривав. Мені треба дитину було в садик завести. Чоловіки переказують розмову з енергетиками. Документи показали, але на питання громадян, чому треба було копати саме асфальтований проїзд, а не м'який ґрунт, відповісти так і не змогли. Роботи призупинили, коли трактор опинився в пастці. Когда они сами начали вникать в этот план, я говорю, покажите конкретно пальцем, где здесь проложены кабели, почему он идет через мой участок, даже через не то что участок земельный, покажите, что он идет через дорогу. Они начали между собой, опять же, довго переговариваться, то есть не понимая, где что за план, где старые кабеля. Місцевим жителям енергетики пообіцяли аварійні роботи з прокладення кабелю продовжити. Таким свавіллям люди обурені, тому йдуть за поясненнями до РЕСу. Тут власникам заблокованих гаражів відповіли – головний інженер знаходиться на лінії. Поспілкуватися з постраждалими зголосився тільки співробітник Служби безпеки «Обленерго». Машина до сих пор заблокована, ситуація чи другом. Я вважаю, що треба представителю, як ви, наприклад, тобто треба Лінкевич, ви, наприклад, якщо ви ініціативно цієї групи виступаєте, і просто брати карти, дивитися голосування, ну і з вами вже голосують тут момент, як ви говорите, якщо ця машина заблокована, як цей вопрос урегулювати. А поки траншея залишається розритою. Ґрунтові насипи заважають виїзду та в'їзду автотранспорту. Місцеві побоюються за своє здоров'я, адже тільки цим шляхом в разі необхідності може дістатися машина рятувальної служби до пожежного водоймища. Валентина Гурова, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. І до інших тем. Триває судовий розгляд справи щодо законності конкурсу на посаду директора обласного палацу культури. Учасники процесу ознайомилися з відеоматеріалами, на яких, за словами позивача, зафіксовані порушення процесу голосування. Детальніше далі. У своїй позовній вимозі Марія Добкіна вимагає визначити результати конкурсу недійсними і призначити проведення нового конкурсу, посилаючись на наявність відеозапису, де зняті порушення процесу голосування. Але є і інша точка зору. Є безпідставне твердження позивача про начебто дискусії в комісії з боку працівників управління культури та інших осіб. Зазначене твердження спростовується і відеофіксацію, яку ми щойно побачили, та буде спростовано і свідками, текстами свідків, яких ми зараз побачимо. Також є свідки, а саме члени виборчої комісії, на яких начебто впливали. Ну, я особисто ніякого тиску ні з боку членів комісії, ні з боку органу управління не мала. Тобто на мене ніякого тиску не було. Та основною причиною позову є спірний бюлетень, в якому галочка зачепила графу наступного кандидата на посаду директора. Коли стали розбиратися в відношенні цього спорного бюлетеня, по-моєму, Поддубна сказала, що це не спор між кандидатурою Любарова і кандидатурою Добкіної, це як би спор між кандидатурою Любарова і Мороза. Після допиту свідків представник позивача повідомив, що відсутній останній член комісії – Руслан Андрієвський. Як з'ясувалося, його не запросили через банальну неуважність. У зв'язку з цим для допиту останнього свідка було призначене нове засідання суду 2 грудня. Олександр Гордієнко, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. В Україні завершується тиждень толерантності. Учні Миколаївської загальноосвітньої школи номер 39 імені Юрія Івановича Макарова також навчалися бути більш уважними одне до одного. Протягом всього тижня учні 39-ї школи брали участь у заходах, присвячених тематиці терпимості. Малювали квітку толерантності, паркан вічливих слів, створювали дерево мрій. У приміщенні школи діти шукали посмішки та дарували їх один одному.
У нас вчаться діти різних національностей. Це болгари, це турки, це румуни, це поляки, це цигани. І діти почувають себе комфортно один з одним. Ми повинні терпимо ставитися один до одного. Тому основна мета – це об'єднання, зґрунтування всіх дітей школи. Також протягом тижня тривав флешмоб. Кожен день у школі вибирався колір, який символізує яку-небудь країну. Того дня учні та вчителі приходили до школи у вбранні відповідного кольору. В останній день тижня толерантності діти крокують коридорами школи у костюмах різних національностей. Ми живемо в одній країні і всі друг другу будемо поважати. Ми люди, ми всі повинні тримуватися в місті. Терпимо относиться к каждой национальности и ни в коем случае не поднимать какую-то национальность выше других, потому что все мы равны. Вчителі розповідають, що такий розважально-просвітницький захід буде не останнім у школі, адже лише за один тиждень 39-та школа продемонструвала, якою може бути згуртованою. Наталя Забазнова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. І далі про профілактично роз'яснювальну роботу рятувальників. З нагоди Всесвітнього дня дитини співробітники Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій завітали до дитячого садочка «Струмочок». Рятувальники привітали малечу зі святом та в ігровій формі розповіли про правила поведінки з побутовими приладами та куди слід звертатись у разі пожежі. Хлопчики та дівчатка слухали настанови, брали участь у естафетах та відповідали на запитання вікторини. Під час ігор малеча приміряла костюми вогнеборців. Вихованці дитсадочка також підготували для рятувальників сюрприз. Діти співали, читали вірші, показали виставу на протипожежну тематику. 1 листопада по 1 грудня у нашому місті проходить місячник безпеки життєдіяльності. Тобто це було дуже-дуже корисно і дуже цікаво. Діти отримали дуже багато задоволення і ще дуже багато корисної інформації. На згадку про зустріч співробітники ДСНС подарували дітлахам листівки з правилами безпечної поведінки та сувеніри із символікою служби порятунку 101. Наталя Забазнова, телевізійні новини Миколаївщини. І справжні українські вечорниці з гарячими смачними варениками, піснями, сватанням та гаданням влаштували студенти Миколаївської філії Київського національного університету культури та мистецтв. І щойно звідти повернулися наші журналісти. З приводу завершення навчального року на кафедрі культурно-дозвілевої діяльності Миколаївської філії Київського національного університету культури і мистецтв відбулось справжнє свято – спільний проєкт всіх курсів факультету «Українські вечорниці». Наша спеціальність пов'язана із культурою. Ми не могли пройти осторонь такого заходу і не могли дійсно наблизити наших студентів до практичної реалізації саме осмислення тих важливих концептуальних позицій виховання національного патріотичного. Слід сказати, що сьогодні у цьому проєкті приймали участь студенти всіх курсів від 1 до 5. У кожного був окремий блок, так вони знайомляться з традиціями. І ми намагаємося ті українські стародавні вечорниці пристосувати до сьогодення. Крім веселого театралізованого дійства на сцені, студенти започаткували нову традицію – до приходу зими тепло вбрати в українському стилі статую музи театру «Мельпомени». Кажуть, що такі заходи для них важливі і, що найголовніше, цікаві. Ми провели КДД-вечорниці для того, щоб згадати наші українські традиції, адже саме в цей час у нас такі події, щоб ми не забували, хто ми є, що ми українці. Дуже важливо, тим паче, що наша професія пов'язана з цим. Тому ми сьогодні провели такий захід. Валентина Гурова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. І на такій патріотичній ноті ми завершимо цей випуск. І такими подіями запам'ятався цей день, вівторок, 22 листопада. Я бажаю вам відчувати себе справжніми українцями. Всього найкращого і до побачення.